Вітаю вас, дорогі білоруси. Мене звуть Ольга Ковалькова. Я з'являюся старшиною оргкомітету партії «Білоруська християнська демократія» і запрошую всіх вас 18 червня о 18:00 прийняти уділ у пікеті солідарності, який разом з моїми колегами по правоцентристській коаліції ми плануємо ладити каля Белдержфілармонії у підтримку тих людей, які сьогодні знаходяться за кратами, яких сьогодні репресує режим. У солідарності наша моць. І всі ми повинні долучитися і виказати режиму сьогодні свої потребування, каб гэтых людей Сергія Тихановського, Миколая Статкевича, Павла Северинца, сябровых команд сьогодні і так само команду Віктора Бабаріки і людей, яких затримують сьогодні відовочно, отпустили и спынили все криминально-административные справы и пераслед. И такая легальная магчымасць у нас есть. До пятницы магчымасць собирать подписи за вылучение всех претендентов. Тому у 18:00 каля Белдержфілармонии, у четверг 18 червня, мы плануем провести такой пикет и хотим, как белорусы, які сегодня хочуть змену, демократы, выстроились у знак солідарності у чергу уздовж проспекту Незалежності до такого пікету, який буде знаходитися каля Белдержфілармонії з пашпортами, прийшли поставити підпис за вилучення тих претендентів, які входять у правоцентристську коаліцію. Це мене, Ольги Ковалькова, Миколая Козлова і Юрася Губаревича. Так само ми закликаємо інших претендентів у кандидати долучатися до ось цієї ідеї ланцюга солідарності і волі для Білорусі, бо справді це важливо, а те, що сьогодні робить режим, це просто ганьба, бо політичні репресії показують, що інших можливостей у Лукашенки сьогодні показати свою моць і рейтинг нема, і рейтингу його нема, тому